включив. Дуже тобі дякую. Друзі, ми повертаємось на поле. Вибачте за ці технічні невеличкі затримки. Ну, ось так буквально скільки там на 10 хвилиночок може у нас якесь запізнення. Але матч між командами «За Київ» та колективом «Острота-2009» у нас розпочався. «Острота» були вимушені вдягнути манішечки, тому що обидві команди в таких червоних кольорах. Да, є трошки різниця в відтінках, але все ж таки колектив киян попросив вдягнути саме маніжки, щоб не було прям зовсім збігів. І можемо одразу представити колективи. Колектив «За Київ». Ну, це такі темно-бордові кольори у нас, друзі. І грають у воротах під першим номером Юрій Нестерчук. Далі 9-й Євген Ільченко, 66-й Дмитро Білокінь, 83-й Андрій Гордович, 15-й Михайло Гусельніков, 12-й Артем Козоріс, 7-й Олексій Кононенко, капітан команди, 23-й Олексій Малишев, 8-й Володимир Сікорський та 18-й Олег Ющенко. Такий склад сьогодні привіз капітан команди Олексій Кононенко. Ось, будемо... Тім-Київ вже перший фол отримали. Да, це рука, рукою зіграли. Дякую Олександру Русіну. Поки я тут зачитую протоколи, він бдить та адмініструє трансляцію, друзі. Ще раз хочу подякувати всім, хто залишається з нами, дивиться нас. Ставте, будь ласка, вподобайки, пишіть коментарі. Будемо дуже вдячні. Дякую всім, хто з нами. Це мотивує, дійсно, хто дивиться наш канал, хто пише коментарі, мотивує ще більше робити футболу для вас. Пробиває по воротах тим часом Козоріс, але не дуже точно. Кошак все тут врахував. Ой-ой-ой, Кошак знову Микола рятує. Ну, от вчора за Стімл в Urban A, сьогодні за Остроту в Urban B. Грає Микола. В контролі кияни. Поки що Острота зачепитися за цей м'яч не може. Як не виходить у неї потримати цей м'яч поруч з собою. Друзі, стосовно Остроти-2009, склад сьогодні набагато кращий, ніж був на минулому тижні. Давайте одразу і почнемо. У воротах Микола Кошак, він грає без номеру, давайте так, голкіпер. Зазвичай в нього нульовий номер за колектив Острота. Далі 11-й Кирило Алєксєєв, 7-й номер Віталій Босенко, капітан команди. І також присутній Юрій Васильченко на полі. Так, у нас пауза по часу, щось там з голкіпером. Далі 3-й Олександр Коваленко, 2-й номер Тарас Латуринський, 10-й Олексій Панасенко, без номеру грає у нас Андрій Павленко, 8-й Денис Поліщук та 23-й Василь Данилко. Такий склад сьогодні для колективу Острота-2009. Друзі, на коментуванні з вами Євген Лавренов, поруч зі мною Олександр Русін. Сьогодні будемо з вами аж до 6-ї вечора спостерігати за футболом, спостерігати за лігою Urban B на турнірі Street Football Challenge Київ. Друзі, доєднуйтесь, пишіть коментарі, ставте вподобайки, це нас дуже мотивує. Ну, Тім-Київ сьогодні максимально заряджені для того, щоб зробити свято для своєї команди, для Васильченка, котрий, на жаль, не грає, на травмі зламав руку Юрій. Тому сьогодні, в цілому, я думаю, на півсезону трошки вибився з колективу. Тут класно собі підпрацював Ющенко, але трошки вище над воротами м'яч пролетів. Да, дійсно, Кошаку не можна вже віддавати другу передачу. Босенко класно на перекаті прибирає зараз свого опонента. Ще далі. Прострільня на дальню. Ні, ніяк не виходить зараз у Коваленка. Ураз до ворота, можливо, зараз ні. На цей раз Нестерчук забирає цей м'яч. Одразу скидання, одразу в контратаку. Пробиває по воротах. 83-й номер, Гордович Андрій, але Кошак на місці. Ну, в ближню стійку м'яч летів, саме там був Микола, тому, я думаю, без проблем. Ось там вже є якісь перипетії в складі команди киян. Є сперечання Кононенка та Полякова. Кумедно за цим спостерігати, друзі, якщо чесно, особливо з боку. Да, колектив Тім-Київ. Дві поразки поспіль отримали кияни проти Імперіалу та проти колективу F-Team. До речі, F-Team сьогодні грає. Підлеглі Романа Галицького сьогодні будуть грати з колективом U35. Це останній матч на сьогодні. І він буде дуже потужним. Острота навпаки. Виграш-поразка. Останній матч вони, котрий виграли, це був колектив Імперіал перед поразкою. Да? А програли Saints United 6-1. Це якраз минулий матч, котрий я коментував, коли у колективу Острота взагалі нікого не було на полі. Да, і Ганчука, того, хто стояв на воротах, не вистачило в минулий раз. Хоча, я думаю, Ганчук би сьогодні дуже сильно був би кстаті. І доречний у сьогоднішньому матчі проти колективу Тім-Київ. Ну, ось киянам потрібно набирати, тому що команда сильна, команда класна, але останні виступи не дуже вдалі. Стосовно взагалі турнірного становища для колективу киян, вони забили 14 м'ячів, 13-те місце в таблиці в лізі Urban B. Достатньо велика пропущена кількість м'ячів, 26. М'ячів пропустили кияни, матчів на нуль взагалі не було у них. Ну і середній вік гравців 28,6. Ну, можна навіть списати на 29. Саме результативний, до речі, Дмитро Білокінь. 6 ігор, 5 м'ячів. Що стосується Остроти, в цілому так само вони забили 14 м'ячів. 11-те місце в них в таблиці в лізі Urban B. Трошки менше пропущено. Була одна. Трошки менше пропущено, всього 23, але все одно забагацько для колективу «Острота-2009». А от середній вік набагато менший. 26,4, а тут забиває Ющенко. Забиває Олежа і рахунок стає у нас 1-0. Саме результативний, до речі, у колективу Острота у нас Вадим Ярошенко 3 гри зіграв і 3 голи забив. Ну, ось так. Не думав я, що саме тут Ярошенка, хоча ну, це потужний гравець, але щось більше думки сходились на Тарасі Латуринському. Ну, але що маємо, то маємо. Кутовий для колективу «Острота» пробиває, але занадто потужно і занадто неточно. Панасенко Олексій, і м'яч переходить до володіння колективу «Киян». Ющенко. Сам тягне цей м'яч, можна віддати через назад, що він в цілому і робить. Через назад грає Козоріс. Ще далі, ну і зовсім неточна передача зараз для Сікорського. Козоріс. Нестерчук. Козоріс з носка пробуває 12-й номер. Ну, це занадто далеко було для нього. Панасенко. Латуринський приймає м'яч, класно втикає в ногу зараз 15-й номер Гусельніков і пробиває. Одразу Кошак, одразу він каже, що ну це не те, що я хочу бачити. Тут Босенко, класний прохід, але не дуже класний удар, друзі. Рваний темп. Ми бачимо, ніхто не чіпляється за м'яч, не тримає його. Ми вже екватор тайму перейшли. Класний закид. Гусельніков. Його Панасенко блокує. Бережненько тут треба. Десятка залишається з м'ячем. Вирізає туди далі на Коваленка. Босенко ні. Панасенко! Кутовий для колективу «Острота». Панасенко, знову постріл від нього. Не дуже вдалий. Звалився м'яч з ноги. Нестерчук. 5-й Гусельніков. Класно на Козоріза. Той знову 5-й, але трошки не встигає. Ільченко. До речі, Ільченко з'явився після дискваліфікації. Ой, класно Панасенко! Повз м'яча пролітає 10-й номер. Все, що тільки можна для нього зробив Латуринський. Да, ну ось, чи підтвердиться моя теорія стосовно Євгена Ільченка. Як я і казав, що в матчі, в котрих він присутній, колектив «Киян» виграє. А ось, де його немає, то програють. Ні, Гусельніков. Точніше, то Козоріс був, вибачте, 12-й номер. Ну, Кошак знову незадоволений, що він рукою летів на той м'яч. Це не дуже було спортивно, але ж страшного нічого не сталося. Босенко видає на Латуринського. Опа, а потім маді ручку. Фол кому? Киянам, да, зрозумів. Там, скоріш за всього, буде відкладений фол, друзі. Да, відкладений фол для колективу «Острота». Босенко. М'ячем далі на Алєксєєнка. Той пробиває Кирило. Ільченко блокує. Ну, Алєксєєнко йде сюди поближче до нас на Босенка. Сьомий номер може і пробити, що він вдало і робить. Зупиняє м'яч. Хтось там з колективу «Киян». Кононенко, ні. М'яч залишається для колективу «Киян». Кононенко зграє через назад. Козоріс, ні. Кононенко. Класна проникаюча передача. Кошак забирає. Алєксєєв. Через назад. Босенко. Знову Алєксєєв. Латуринський. Пробуває Поліщук. Не дуже точно, не дуже вдало. Нестерчук. Ільченко. Кононенко. Малишев. 1100. Знову Ільченко, знову Малишев. Не рухаються нікуди зараз гравці киян. Кононенко. Не точно. Ні, Ільченко був перший на м'ячі, одразу скидання на Малишев, той корпусом прикриває. Мені здається, трошки не в той бік, але Малишев далі проходить. Кошак відбиває м'яч, але невдало і забиває кияни. Забуває Гусельніков, забуває на 17-й хвилині цього матчу. І рахунок у нас стає 2-0, друзі, на користь колективу Тім-Київ. За 4 хвилини до кінця. Рахунок у нас стає 2-0. Ну ось дії Малишева призвели до цього забитого м'яча. Поборовся трошки, 23-й номер, і поборовся вдало. Так що Кошак невдало відбив цей м'яч прямо в ноги Михайлу Гусельнікову. Ільченко. Малишев знову корпусом прикриває. Поліщук проти нього. Ой, вже Кошаченковський. Малишев. Гордович. Не залишає м'яч Гордович. Розігрують кутовий колектив киян. Вже 3. Через назад. Нестерчук. Ільченко класно. І класно розгортається Ющенко, там на фланзі в дальньому, але і зупиняє його зараз Коваленко. Ільченко. Є Гордович, але ні, Нестерчук. Безпечно, мені здається, там були руки. Ну і вже... Я ж виходить, це межі поля. Гордович. Ой-ой-ой! А що це він робить? Гордович 3-0. Який м'яч зараз, який траєкторія політа м'яча цього. Це прям було щось неймовірне, друзі. На 19-й хвилині рахунок у нас стає 3-0. Нестерчук. Ну, все. 2 хвилини залишилось грати. Коваленко. Панасенко. Латуринський. Тарас вчора проводив свою гру. Ще одну тут у нас на Street Football Challenge Київ. Програла його команда, на жаль. Внизі повище. Кошак. Рятується команда. Одразу закидання вперед. Панасенко не приймає, але залишається все ж таки там на м'ячі. Не дуже вдалий прийом. Остання хвилина, вона залишається. Ющенко. Нестерчук м'яч забирає невдало. Ну, це слизькі моменти, да, коли м'яч. Карточку! Ющенко тим часом проривається сам потрошки. На дальньому від нас фланзі. М'яч залишається для колективу киян. У нас буквально 20 секунд залишається до кінця, друзі. Гордович. Постріл від нього. Кошак забирає. Одразу скидання вперед. Малишев до кінця бореться. І все. В смислі, я ставив, все контролював. Я все контролював, друзі. Друзі, трошки відпочиваємо і повертаємось на поле. Но я хочу под землю. Там есть. Если что. Есть, есть. Нет, не знаю. У Славусика нет местного парка. Он говорит, как там рисует. Класно, дякую. Друзі, повертаємось до гри. Острота-2009 проти колективу Тім-Київ. Рахунок 3-0. Кияни впевнено перемагають зараз своїх опонентів з колективу Острота. Ну ось, не можуть знайти свою гру. Ой-ой-ой! І забиває Гусельніков ще один. Таким чином рахунок стає у нас 4-0. Гусельніков з передачі Ільченка. Ну, ось, ефект Ільченка все ж таки присутній. Дуже швидко розпочинається у нас другий тайм по забитих м'ячах. Ще одна спроба, знову Ільченко. Ільченко залишає на Гусельнікова. Пробуває 15-й номер. Кононенко. Постріл! Не дуже вдали від Білокіня. Але Дмитро взагалі перший раз на полі вийшов в цьому матчі. Обережно тут, будь ласка, Поліщук. Алєксєєв. Кирило залишається на м'ячі. Можна було пропустити на Латуринського. Я думаю, цей задум якраз і був у Алєксєєва. Але Поліщук його думки не прочитав. Друзі, продублюю склади команд для тих, хто тільки до нас під'єднався. Ще раз хочу подякувати всім, хто залишається з нами на трансляції, доєднується. Ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал Street Football Challenge Київ. Це дійсно мотивує ще більше робити для вас футбольного контенту. Зараз після цієї контратаки на Латуринського передача не точна. Тім-Київ у нас представлені сьогодні у воротах під першим номером Юрій Нестерчук. Далі 9-й номер Євген Ільченко, 66-й Дмитро Білокінь, 83-й номер Андрій Гордович, 15-й Михайло Гусельніков, 12-й Артем Козоріс, 7-й Олексій Кононенко, капітан команди. Тут у нас фол для колективу «Острота». Ого. На, підстели, там же ж мокро. Далі, 23-й номер Олексій Малишев, для колектив Тім-Київ, перепрошую, 8-й Володимир Сікорський, 18-й Олег Ющенко. Ось такий склад для киян сьогодні. Кошак сам вийшов на полювання, віддає передачу на Алєксєєва, але той занадто сильно відпускає цей м'яч. Острота-2009 сьогодні у воротах Микола Кошак. Захищає саме він рамку. Був ще тут Юрій Васильченко, але там невеличкий форс-мажор стався. Тому був вимушений покинути поле. Але Васильченко по факту грати не може. Зламана рука в нього. Треба перевести аут. Далі, 11-й номер Кирило Алєксєєв, 7-й Віталій Босенко, капітан команди, 3-й Олександр Коваленко, 2-й Тарас Латуринський, 10-й Олексій Панасенко, без номеру грає у нас Андрій Павленко, 8-й номер Денис Поліщук і 23-й номер Василь Данилко. Ну, але Данилко, все ж, він є на полі, спостерігає за командою, але... не перевдягнений, нічого взагалі. Я так розумію, що, можливо, на травмі, можливо, не хочеться. Можливо, бачить, що дійсно є сьогодні гравці у колективу «Острота», які можуть поборотися. Ну, це дійсно так. Тут класно відіграв Кононенко. Пробиває Білокінь. Одразу Кошак собі на хід. Одразу вийшов на полювання. Микола далі тягне цей м'яч. Миколі треба вже бити. Трошки забарився в кут. Прострільна, Нестерчук забирає і може бити. Не точно, на жаль. Ну, Панасенко віддавав туди передачу, але ж там нікого немає взагалі. Ющенко. Він з м'ячем. Далі ні, не проходить передача від Гордовича Андрія. Нестерчук. Знову Гордович. По флангу Ющенко. Класно проникаючи на Гордовича, але і вчасно Поліщук прочитав цю передачу. І все. Одразу ось такий ривочок, і одразу треба на заміну. Да, треба трошки подихати. Постріл низом. Козиріс пробував по воротах. Опанасенко. Ну, просто вибиває, розряджає обстановку біля своїх воріт. Ні. А що случилось? Тайм-аут. А, тайм-аут? А ви ж хоч кажіть, хлопці. А що там? Реф. А що происходит? Де ігра? Тайм-аут? Ну ви ж хоч кажіть. Так кажи. А то ми тут в будці просто. Так ти ж йому показуєш тайм-аут. Кому? Я нічого не показую. Тайм-аут же ж, бачиш, карточок немає, я не розумію. Типу, у тих карточки є, а у тих немає. Короче, прикинь. Це так фігово, блядь, я був взагалі без цих карточок. Бач, Юра тут би був, але... Та привезе, ні, Юрчик привезе. В цьому плані адекватно. Уже вот по сечению там вот 10 лет уже чуть-чуть, ну, как бы неплохо, ну как бы евроремонт, но не много, знаешь, лампы старые, люстры, знаешь, такие типа, ну короче, не, ну уровень типа там на 10-й год, ну, типа, вот на то время типа, а сейчас, ну, типа, сейчас уже другое, вот как мы смотрим, да, вот не такой, чуть-чуть попроще, евроремонт, если я сниму, это туда-сюда. Типа, она говорит, сама там надо и кровать, ну, куплю, ну, типа, куплю. Но она не даст тебе жить. Я говорю, давай, куплю дизайн, куплю кровать, гардероб, делаю, там есть места, под гардероб можно, там есть зеркало, ну, короче, можно сделать прямо гардероб. Объемный. Друзі, ми повертаємось до гри після невеличкого тайм-ауту від колективу «Острота-2009». Нестерчук, закидання сюди, Козоріс намагався головою скинути, не вийшло. Панасенко йому трошки завадив. Кошак, небезпечно. Гордович в один дотик віддає на Козоріза, той встигає, м'яч не виходить за межі поля. Ющенко. Ну і вибиває. І вибиває м'яч Коваленко. Ющенко. Ну, прям все правильно робив зараз 18-й номер. На жаль, навіть якщо б вийшло, на дальній стійці нікого не було. Ну, можна помітити Нестерчука, прям тут така є шпариночка. І помітив Нестерчук прибрати на Гордовича. Віддавав. Не вийшло. Козоріс. Ой-ой, помиляється Малишев. І в один дотик одразу пробивав зараз Павленко. А Нестерчука не було, друзі. Да? Помітив це Павленко, на жаль. Не влучив. Малишев, Ющенко. Ну, це дзвіночок, я думаю, для колективу киян. Не переживайте, я все контролюю. Спишка слева. Да. Да, знову атака на нашу стійку тут, друзі. Ющенко. Класно на Нестерчука. Далі на Гордовича не проходить передача. Ах, Козоріс заслонив зараз, скажімо так, затулив, да, буде правильніше, своїм тілом. Це політ м'яча, Кошак. А все, а можна, не можна, вже не можна Кошаку віддати передачу, тільки зараз, коли він перетнув центральну лінію. На Босенко передача не доходить, але Коваленко на підхопленні, Нестерчук, одразу низом, влучно, але Кошак встиг повернутися. Латуринський. Постріл від нього, рикошет і кутовий для колективу «Острота-2009». Знову Латуринський, на цей раз забирають і пробиває Гусельніков. Поруч зі стійком м'яч проходить. Ну, пішла відкрита гра. Пішла відкрита гра, вже спокійно відкриваються гравці, спокійно відкриваються голкіпери, виходять аж до центру поля. І нічого не відчувають. Ну, для киян це ще більш-менш допустимо. Да? У них є якийсь запас. А от Острота, якщо хоче перемагати, то треба діяти більш спокійніше. Поліщук. Кошак помиляється. Ворота пусті. Кошак все ж таки трошки встигає головою, підрихтував цей м'яч після пострілу Козоріза. Тайм-аут. Тайм-аут, друзі. Без карточки так сразу не свистнуть? Конечно. Экстралига. Это самое элементарное. А если будет хорошая? Девчонка. За хорошая, хорошая девчонка. Давай, поїхали. Давай, дівай! На ножі, нажав. Опа, братан, смотри. Опа, опа, нихуя. Сейчас крота сорвет. Смотри, сейчас получит. А, нет, да, пустая. А ну. Беги, беги. Сейчас сдохнет, короче. Друзі, повертаємось трошки до гри. Я думаю, ви чули туди коментарі Олександра Русіна, я думаю. Так, трошки скрізь, поки я вдягав гарнітуру. Класно обігрувався там Нестерчук. Кошак класно. Босенко! Занадто сильно, занадто неточно, друзі. Гусельніков. Ні, все ж таки втикає ногою. Поліщук не дав йому пробити. Босенко. М'яч приймає. Ющенко проти нього. Босенко, Нестерчук. Рятує свою команду. Ільченко тут зовсім один. Можна розганяти, але вирішив ні. Спокійно. Не треба бігти вперед. Тут зараз перехоплення від Латуринського. Гусельніков. Ільченко. Класна розрізна на Ющенка, але... Алєксєєв все контролює, да? Трошки підректував політ м'яча. І забиває Гусельніков. Ще один м'яч. 5-0, друзі. Подивись, будь ласка, там буде асист чи не буде? Так, 5-0. Аргентина, Ямайка. Сьогодні Україна грає, якщо я не помиляюсь, на Євро. Да, ні, завтра. Завтра? 16. Ні, не буде тут. Буде асист? Ну, дивись. Ні, ну тут же ж три дотики. А, третім забив. Все, супер, зрозумів. Да. Козоріс тоді отримує, друзі, асист. Да, передивились ми з Олександром Русіним тут ці моменти. Ну так, ми дуже відповідально до цього йдемо, да, і якщо я не впевнений, краще передивитись. Аут. Для колективу Тім-Київ 5-0. Більш ніж комфортна перевага для них, друзі. І ще залишається у нас, 7 хвилин. Грати до кінця цього протистояння. Ні, це не фолбол, це м'яч вийшов за межі поля. Поліщук. Что-то фол был? Что с поля? Что, ну только что. Фол был. Кому? Фол был. Говори за фолы, пожалуйста. Это был фол, получается, синим фол, остроте. По одному фолу. А, два. Два-два. Там был фол, да. Они вводили с поля. Це зрозуміло. Алєксєєв. Пробиває Поліщук. Дальній постріл, але зовсім неточний. Одразу закидання вперед. Поліщук не дотягається. Гусельніков. Поперечина. Ющенко на підхопленні. Можна прострілювати. В центрі є Козоріс. Але отримає передачу Ільченко. Козоріс. Ну, через назад Ільченко. Ну, от Нестерчук вийшов з воріт. Небезпечно. Це добре, що нікого не було. Ну, ось тут. Панасенко все ж таки. Трошки м'яч це підрихтував. Знову для колективу киян м'яч залишається. З бровки буде м'яч вводити Ільченко. Козоріс, Ільченко знову, Нестерчук. Знову Ільченко. Ющенко. Класна передача, Нестерчук, далі. Ні, на Гусельнікова, Ющенко. Ну що, ще одна спроба у Нестерчука буде. Ну, я думаю, відчуття таке, що все ж таки хочуть, щоб забив голкіпер колективу Тім-Київ. Класна проникаюча передача, Гусельніков далі тягнеться м'яч, Гусельніков! Сам створив цей момент. 6-0, друзі. Значно лев матчу буде Михайло Гусельніков. 4 м'ячі забив. Ну, я думаю, можна давати невеличкий предикшн на цей матч. Острота його програє. Склад сьогодні класний для колективу Острота, але ж, можливо, десь в якихось моментах не зіграний. Так, трошки ми, хто чекає наступного матчу, наступні у нас грають White Boys та колектив «Сокіл». Один з лідерів чемпіонату, друзі. Ми затримуємось на, поки що на 4 хвилинки, бо в цьому матчі ще у нас залишилось, плюс 2-3 хвилинки, поки команди трошки розігріються, да, і в цілому затримка буде 10 хвилин. Це для тих, хто у нас чекає наступного матчу, тому не переживайте, все відбудеться. Єдине, що мені підказали, що не буде матчу між колективами Говерла Київ та Євротехнобуд. Поки що причини мені невідомі. Цей матч буде відбуватися у 16:05. Там у нас буде невеличка пауза. Да, колектив Говерла Київ сьогодні зібратися не може. Ох, якась зараз така не дуже вдала передача була. Кононенко міг перехватити. Ой-ой-ой, як забарився тут трошки Коваленко. Постріл від Кононенка. І Кошак. Кононенко через назад. Малишев. Нестерчук. Малишев. На перекаті. Класно. Кононенко. Ось я не розумію. Малишев. Кононенко. Малишев. Ось, до кінця Малишев бореться. Латуринський як може тільки. Малишев. Ну не дуже далеко, Босенко на підхопленні, перкат наліво, але з лівої не проб'є. І на Нестерчука. Одразу скидання. Латуринський забивається ж таки Острота, відкриває рахунок. Ну тут і фол для колективу. Типа на вратаря. У нас зараз запит вару для колективу Острота. Точніше, для колективу Тім-Київ. Прикрыл. Не, в ногу. А ну дальше. Ногу. Да, ногу сырой. Мяча вообще не тронул. Смотри, этот мяча прикрыл. Мяча вообще не тронул. Этот прикрыл мяч, смотри. Вот он прикрыл мяч. Да. И вот в ногу его. Да, он не ранен. Нога, пол. Блядь, хоть мяч. Ні, не було голу зараховано в минулому епізоді. Це фол для колективу. 3 фоли чи 4? 3. Все, супер. 3 фоли для колективу Острота. 6-0. Гол не було зараховано. Перед цим нам Юрій Нестерчук сфолили гравці колективу Острота. Латуринський все ж таки зіграв ногу, а не м'яч. У нас залишається 2,5 хвилинки до кінця, друзі. Кошак. Постріл низом. В Малишева м'яч потрапляє. Сєєв. Скидання. Латуринський. Кононенко. Рувай по воротах. Не дуже точно. Ну і зараз у нас остання хвилинка чистенька йде. Таня вперед. Кошак. Головою. Гордович. Це фол. Четвертий фол для колективу Острота. Так, 5 метрів по запиту. Кононенко, скоріш за всього, буде пробувати. Алєксєєв має відійти 5 метрів. Розіграли. Гордович. Не може. Ніяк вийти з того кута. Алєксєєв все ж таки м'яч до нього. Босенко. Кошак. Небезпечно для Миколи. Гордович пробуває по воротах. Не точно. 30 секунд залишається до кінця, друзі. Алєксєєв. Босенко прикриває м'яч корпусом. Білокінь. Малишев. Далеко вперед. Нестерчук. Класна передача на Гордовича. Той зовсім один. Гордович в центр. Білокінь. Ні. 5 секунд залишається, друзі, до кінця. І на цьому все. Друзі, 6-0. Колектив Острота поступається Тім-Київ. Декілька хвилин відпочиваємо і повертаємось на поле. Дімон, папа пірос? А?